Слава Україні, пані та панове! Вічна пам'ять усім полеглим. Особливо трагедія в Краматорську. Трагедія триває. Але колись видатних українських поетів на зразок Олени Теліги, Євгена Малоніка і інших Донцов назвав трагічними оптимістами. Ми маємо бути не просто трагічними оптимістами, ми маємо стати переможцями, остаточними, без особливих слів і сентименталізму. Тому поговоримо сьогодні про нашу історичну свідомість і нашу пам'ять. Мукачеві започатковано фантастичну акцію «Поверження ідолів руского міра». Я дуже тішуся, що мої побратими на Тернопільщині цю акцію «Поверження ідолів руского міра» активно втілюють в життя, тому що, власне, сьогодні, а для вас це буде завтра, коли ви будете дивитися це відео, у Тернополі знесено пам'ятник такому поетові африканського походження, предок якого називався, даруйте, я мушу підглянути, бо це досить складно вимовити, як називався його предок. Предок називався Абрам Ганібал. І цей Абрам Ганібал був жидівського роду з Ефіопії. Як бачите, з країни дуже далекої історично від українського світу чи якогось іншого світу. Всередині 90-х років від цієї Ефіопії відділилася держава, про існування якої ми почули зовсім недавно. Ця держава називається Еритрея. Ця держава серед інших ізгоїв світу підтримує те, що роблять московити. Отже, про кого я вам це так довго розповідаю? Про Абрама Ганібала, який був прадідом по матері символа руского міра, такого собі Олександра Пушкіна. В якому ж контексті ми з вами будемо вести бесіду? Олександр Пушкін з якогось дива зайшов до Тернополя і з якогось дива зайшов до Мукачева. Але той Олександр Пушкін написав поему, який спершу дав назву «Мазепа». Потім він вирішив, що ця поема не має мати такої назви, бо ця назва буде збігатися з назвою поеми Байрона «Мазепа». Так от, те, що маємо ми сьогодні, Путін, це тотожне Пушкіну, а Байрон – це, очевидно, тотожне Борису Джонсону. Хочу нагадати, що Байрон з винятковим поетичним ладом описав героїзм Мазепи. І не лише в питаннях кохання, але в питаннях змагання за свою державу. Можливо, через те, що сам Байрон брав найактивнішу участь у національно-визвольних рухах Греції та Італії. Борис Джонсон чи не найактивнішу бере участь у становленні української національної ідеї. То скажіть, будь ласка, шановне панство, з якої це рації українці мають вшановувати імперського поета Пушкіна, який став символом імперської ідеології, а дід його, прадід, перепрошую, був слугою Петра І, тобто рабом, бо там слуг навіть не було, там були тільки раби. Він був слугою Петра І, а потім Петр І зробив з нього військового генерала. І ось правнук вирішив віддячитися і Петру І, і Ніколаю І за їхню імперську політику, за знищення українців як нації. І як же ж він називає у своїй поемі, яку він вирішив переназвати на Полтава, як же ж він називає цього нашого гетьмана, що є на 10 наших гривнях, на символі нашої незалежності, який був в той час, коли, здавалося, ми вже відспівали назавжди нашу державу. І тут раптом, після 20 років служіння Петру І, цього Мазепу прориває. І він розпочинає війну з потворою, яку оспівує оцей Пушкін, якому нарешті почали валити пам'ятники. Бо ці пам'ятники Пушкіну – це пам'ятки Московської імперії. Як же ж він називає нашого гетьмана? Ви хочете це терпіти далі? Чи ви, може, будете слухати теперішнього міністра культури Ткаченка, який сказав, що ми не маємо допустити варварства у
питаннях знищення певних символів. Знаєте, є така півіця «Лежи очко». Називається вона, здається, Руслана. Так от, коли ми завалили Леніна на Бесарабській площі у Києві, 2014-го, чи якого це було року, здається, 13 грудня, вона сказала, що це варварство, і нас не візьмуть до Європи, бо ми завалили Леніна. А тепер Ткаченко каже, що ми не маємо переступати порогу варварства. Отже, як називав Пушкін представник руської культури нашого з вами гетьмана, який повернув українцям силу у свою воєнізовану здатність? Злой старік, душа коварная, враг Росії, Іуда, душа свирепая і розвратная, святой невинності губитель, він заслуговує на прокляття человечества. Спасибо, Сашенька, правнук Абрама Ганнібала. А далі він протиставив в Мазепі кого? Петра, як божою грозу, як визволення від чого? Ну, звісно, не як визволення українців від поневолення, а як абсолютного і повного рабства для українців. Отже, Пушкіна помилував Микола І. Так Пушкін став офіційним поетом Москви. А поема «Полтава», щоб ви це дуже добре знали, насправді була визначальною у цьому етапі його підлеглості московському цареві. Тобто саме поневолена Україна мала бути кинута до ніг московського царя. І Олександр Пушкін зробив це дуже красиво. І завершуючи тут дуже стислу нині бесіду про те, що ми маємо повернути усі символи Московської імперії, нагадаю, що цей правнук Ганнібала з Ефіопії, Абрама Ганнібала, народився за рік після того, коли ми, українці, велика, сильна, мужня, незнищенна і мілітарна нація, мали вже Енеїду Котляревського. А вони ще не мали навіть свого язика. Бо вони саме Пушкіна вважають засновником російської літературної мови. Тоді, коли ми вже мали твори своєю народною мовою, вони ще і язика свого не мали. І дуже тішуся, що Пушкіна убили тоді, коли Тарас Григорович Шевченко вистрілив своєю творчістю. І ми нарешті прочитали його у 1837 році «Реве та стогне Дніпр широкий» і досі реве. Себто, повертаємося до своїх джерел. І коли ми бачимо, що в Бородянці стріляють в обличчя Шевченкові, а саме у його чоло, а канал ТСН пише, що начебто московський ворог знищує архітектурні пам'ятки, то кажу тим журналістам з каналу ТСН, що не архітектурні пам'ятки розстрілюють москалі, а душу нашу розстрілюють. І душу собі ми повернемо тоді, коли знищимо всі символи руського міра, серед яких Пушкін передусім. Тому дякую Мукачеву і дякую Тернополю за чин. На нашій землі пам'ятники нашим людям. Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! До зустрічі наступного разу!